Мораторій на підвищення комунальних тарифів ввели у Дніпрі. За це проголосували міські депутати. Щоправда, спершу довго сперечалися, хто став ініціатором цього рішення. Мірялися першістю обранці і у питанні підтримки ОСББ. Деталі літньої сесії у Олени Мендалюк. Введення мораторію на підвищення цін та тарифів на житлово-комунальні послуги – перше в порядку денному. Слово бере мер Борис Філатов. Називає себе ініціатором, а рішення виключно політичним. Депутати згодні не з усім. В четвер я вніс в апарат відповідне представлення свого імені. Прежде всего хочу выразить благодарность за то, что поддержали мою инициативу по внесению моратория на повышение коммунальных тарифов. Оппозиционный блок поддерживает инициативу Загида Геннадьевича Краснова. Спасибо большое, Борис Альбертович, за такую инициативу, которая сейчас действительно очень важна. Хто став ініціатором цього рішення, згоди так і не дійшли. Та на голосування це не вплинуло. Спасибо, рішення прийнято. От тільки які квитанції будуть сплачувати городяни, стане відомо трохи пізніше. Чиновники збираються вести переговори з НКРЕ. Також на сесії обранці виділили понад 7 мільйонів гривень для малозабезпечених родин. Прийняли і довгоочікувану програму допомоги ОСББ. Слово знову бере міський голова. І знову він – ініціатор. Автором цього рішення, цієї програми, є ваш покорний слуга. На підтримку цієї програми депутат Олександр Лигін одягнув навіть брендовану футболку, зізнається. Розробкою документа займався він та Дмитро Хозін. Говорячи, у квітні виносив проект на розгляд колегам. Та потрібної кількості голосів не було. Для того, щоб отримати 33 голоси і більше, щоб ця програма була, потрібно було десь в чому-то вступити. Ми це зробили. Для мене не важливо формальне авторство, для мене важливо, щоб програма дійшла до людей. Депутати працюють вже другу годину. У залі задуха. Повітря намагається охолодити вентилятором. Не допомагає. На засіданні підвищується і температура повітря, і напруга. Обранці зговорили про корупцію. Далі оголосили перерву. В рішенні 2.3 є пункт 4.1, яким сказано, що в індивідуальному порядку бюджетна комісія може для кожного бізнесмена віддільно встановлювати процент орендної ставки на землю. Ми вважаємо, що це корупція. Рішення таки прийняли без змін. Далі голосували за заборону торгувати у навчальних закладах продуктами швидкого харчування. Дітки, які не понимая вредности того или иного продукта, хотят его покушать. В итоге мы можем получить детей, скажем, как в Соединенных Штатах Америки, которые толстые, жирненькие, с 8 складками на пузе. Задуха у залі бере гору. Земельні питання приймають блоком і одностайно. Вже наступного разу обранці зберуться на сесію 27 липня. Олена Медалюк, Сергій Кочет. Деталі.